Коли б нам на велелюдній міській вулиці зустрілася така жінка, вродлива й модна, це було б звично. А бачити Олену Попову з макіяжем та на підборах на сільському подвір'ї – незвично. Коли ж дізнаєшся, що саме вона і є мати героїня, не ймеш віри. Тим часом це так. Олена з чоловіком Сергієм мають 8 дітей. І кожен малюк був у батьків бажаним, бо за лікарськими висновками пара мала бути бездітною. Диво сталося, вважає подружжя, бо вони щиро молилися, і їхня віра з роками тільки міцніла. Тепер Попови відвідують церкву та є її місіонерами. То ж та Бог сказав. Это не мы придумали себе такую судьбу, вот мы будем вот так жить. Это не наш план. Мы просто согласились с Богом, сказали аминь. И поэтому мы очень благословлены в этом. Очень. И семья, я вообще никогда не думала, что у меня такая семья будет. Галас 8 дітлахів, щоденне приготування їжі на 10, город, кури та купа побутових проблем. Я випитую молодої багатодітної матері секрет її невтомності. Ви не втомлюєтесь? Драгоценное. Сидеть с 8 утра и до 5 вечера и что-то печатать, вот это, я считаю, работа, а это наслаждение. А дети это бомба, вот мое, понимаете? Я говорю, что бы я еще делала без вас вообще? Я настолько наслаждаюсь от них, что я не представляю вообще другой жизни. И мне честно, вот 8 детей, смотрю, как вас мало. Семья действительно доглянута, они один одного доглядают. От, действительно немає труднощів у вихованні, тому що старші доглядають за молодшими. Попри величезні клопоти, батькам ніколи не спадало на думку відпочити від усього вдвох, окремо від дітей. Якщо була б машина у нас, ми б зараз сіли, куди-то вместе всі поїхали б віддихати би. От такою мечта мені. Таких думок не виникало. А от щоб самому куди-то поїхати віддихати, взагалі, думаю, чим потім буду займатися. Я настільки вже привик, що було шумно, ну, крики якісь, діти рядом бігали, рішати там їхні проблеми там і все, бо без цього вже просто скучно. Як давати лад такій великій родині, батьки знають. Правила, як би, прості. Жить по совісті, можна так сказати, якщо так в общем. Ну, где-то терпіння теж треба мати. Вот. Прощати також треба. Діти, які зростають у любові і в дорослому житті почуваються щасливими, впевненими та вдячними своїм батькам. Старші дочки і сини Попових уже допомагають їм, чим можуть. Що посієш, то пожнеш. Тому, коли батьки не уділяють увагу дітям, то вони потім пожнуть. Одиночество и страдания. Поэтому пока они маленькие, пока не подрастают, надо им уделять и любить. Потому что сеющий любовь, он пожнет ее во 100 крат. И мы этим сейчас занимаемся. И мы от этого очень счастливы. Светлана Поробок, Виктор Кривий, Чемеровецького району для информационного выпуска.